Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті» ТТБ. Далі коротко про головне. Тернопільські казначеї пошили 30-метровий прапор. Так долучилися до всеукраїнської акції «Об'єднаємо Україну». Неплатників аліментів можуть позбавляти водійських прав та призначати їм соціальні роботи. На Тернопільщині запустять новий веб-портал «Робота на громаду», який надасть людям змогу знайти посаду у державних установах. Загиблого військовослужбовця 44-ї окремої артилерійської бригади Володимира Єгоренка посмертно нагородили орденом «За мужність 3-го ступеня». Сьогодні, 21 листопада, в Україні знакове свято – День гідності та свободи. Його відзначають щороку на честь Помаранчевої революції 2004 року та Революції гідності 2013-го. Тернополяни вшанували цей день мітингом пам'яті. Люди зібралися на площі Героїв Майдану, аби помолитися і згадати тих, хто поклав своє життя за кращу долю України. Більше у сюжеті Анастасії Чечко. 21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи, що об'єднав дві знакові події – Помаранчеву революцію та Революцію гідності. У цей день, 21 листопада 2013 року, розпочались перші протести української громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Події розгорталися стрімко – від мирних зібрань студентства до масових мітингів, палаючих шин та коктейлів Молотова. Тоді у столиці, відстоюючи гідність українського народу, загинуло 6 осіб з Тернопільщини. Сьогодні на площі Героїв Майдану у Тернополі зібралось чимало людей. Більшість із них були на Майдані. Ярослав під час Революції Гідності втратив руку, захищаючи молодих людей від світлошумової гранати. Чоловік каже, про такі події потрібно пам'ятати завжди, а не лише у цей день. Ми на Майдані поміняли світогляд наших людей. Вони почали думати трошки по-новому. Ми не всіх змінили. До влади допустили тих, хто причетний до розстрілу, і вони просто покриваються. Зараз за 2 місяці виходить строк давності, і це все забудеться. І мені дуже прикро, коли про Майдан згадують тільки в річницю. Тернополянка Олена зі смутком згадує про Революцію Гідності, адже на Майдані втратила близького родича. Каже, сьогодні її переповнюють двоякі емоції. Гордість за наш український народ, який не хотів бути рабами і служити владі такій невідповідній. Хотіли виборювати кращу Україну, виборювати європейське майбутнє. Тому гордість і біль викликає в мене сьогоднішній день. Я вважаю, що їх взагалі не треба забувати і далі продовжити боротьбу до тої пори, допоки Україна не буде вільною. Олексій також був на Майдані. Одразу по завершенню Революції Гідності чоловік поїхав захищати кордони України на схід. Каже, що вважає це своїм обов'язком. Порахував так, що як всі нормальні мужчини мають то зробити, я повинен був то зробити. Так вже кажу, 3 роки вже. Бо ми не вірили в то краще, то ми б то стараємося, щоб було все краще. У Тернополі заплановані також інші заходи, присвячені вшануванню громадянського подвигу учасників Помаранчевої революції та Революції Гідності. Зокрема, флешмоб «День гідності і свободи кроку Європу» та урочисте відкриття меморіальної дошки бійцю АТО Юрію Наливайчуку у Тернопільській школі номер 9. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. В Тернопільській окремій артилерійській бригаді вшанували героїчний вчинок військовослужбовця Володимира Єгоренка, який загинув 29 березня 2017 року в зоні АТО, виконуючи бойове завдання. Державну нагороду орден «За мужність 3-го ступеня» посмертно передали дружині захисника. Військові передали державну нагороду дружині та сину полеглого героя, які приїхали з Одеси. Дружина Ольга пригадує, що на початку антитерористичної операції в країні чоловік вирішив піти добровольцем на передову. Жінка каже, Володимир завжди приходив на допомогу друзям. Це пам'ять о тому, що мій муж був героєм. Був героєм не тільки, коли погиб, був героєм завжди. Він з 18 років був за рулем, тобто водитель був взагалі, ну, таких очень мало. Профессионал своего дела. Машину очень любил, смотрел за ней. Всегда приходил на помощь всем вот друзьям. Очень веселый в компании.
Володимир був водієм батальйону охорони Тернопільської окремої артилерійської бригади. Військовослужбовці згадують бійця як добру та щиру людину, фахівця своєї справи. 29 березня автомобіль Володимира потрапив під мінометний обстріл. Водій отримав осколкові та вогнепальні поранення. Незважаючи на це, солдат проявив мужність та героїзм і продовжував рух до останньої секунди життя, намагаючись доставити боєприпаси побратимам. Людина, яка смілива, він не боявся. Машину завжди тримав в справному стані, і навіть коли був мінометний обстріл, людина не зупинилася, а продовжила рух, виконала своє завдання. Відданий був в тому, що, незважаючи на ризик, на передову і обстріли, сідав за автомобіль і завжди виконував на відміну поставлені завдання, доставляв в інженерне містечко обладнання, допомагав бійцям, привозив, забирав, що потрібно. І от в той день, 29 березня, саме злощасний день, якраз от той потрапив він під мінометний обстріл, сталося непоправне. Забрали батька в дітей, забрали чоловіка в дружини і забрали побратима наших бійців, товаришів, артилеристів. Під час церемонії нагородження хвилиною мовчання солдата вшанували. Присутні поклали квіти біля стели загиблих і подякували рідним за хорошого товариша. По-перше, людина весела. Не бачу ніколи в нього там якогось негативу. Ну, шкода, що таких людей треба побільше. Зараз він з третій хвилі. Спочатку ми зустрілися на перший раз в місті Скадовськ. База відпочинку Білі Крила, по-моєму, так. Потім ми разом поїхали вже в сектор М. Людина безвідказна. До 51-го дня народження боєць не дожив лише місяць. Вдома у нього залишилось двоє дітей та дружина. Бійця похоронили в Одесі, де він проживав. За героїзм солдата Володимира Єгоренко нагородили орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Тернопільщині запустять новий веб-портал «Робота на громаду», який надасть людям змогу знайти посаду у державних установах. Ініціатор проєкту – освітньо-аналітичний центр розвитку громад. Завдяки порталу відбір державних службовців стане більш відкритим і простим, запевняють розробники. Творці проєкту «Робота на громаду» переконані, що веб-портал стане другим прозоро у сфері працевлаштування в державній установи. Сподіваються, відтак керівні посади зможуть зайняти молоді фахівці. До того ж, це створить конкуренцію на ринку праці, а значить можливість обрати найкращих. Є величезний брак кадрів. Сьогодні немає кому написати інвестиційну заявку, немає кому подати проєкт. І люди кучкуються, наприклад, у Тернополі є бажаючі, але вони не знають, які є вакансії в сусідніх громадах, в наближних селах до Тернополя. Саме завдяки такому порталу ми зможемо шукати вакансію, розміщати вакансію і залучати нових людей, більш конкурентноспроможних. Що ще буде давати портал? Він трішки автоматизує і усучаснить нашу систему підбору персоналу, власне, у державні органи. Людина, яка шукає роботу, зайшовши на інтернет-ресурс, побачить усі вільні вакансії у навколишніх селах та громадах. Там же будуть зазначені вимоги до кандидатів та список необхідних документів. Територіальна прив'язка тут не грає ніякої ролі. Умовно, ми поїхали в Вінницю, підписали громада, захотіли, ми поїхали в Харків, поїхали в Дніпропетровськ і в Тернополі, для прикладу. Вони кажуть, окей, ми хочемо бути в пілотному проєкті. Далі ми їдемо в Київ, ми їдемо на роботу, я їм показують, як власне працює цей кабінет. Кожному з них створюється кабінет, на якому вони заповнюють дані вакансії і вони публікуються. Протягом там 2-3 місяців ми будемо бачити, які є недоліки даної програми, що можливо кадровики підскажуть, що треба змінити, і що потрібно доопрацювати. І коли ми вже зробимо цю програму більш-менш нормально, адекватною, такою, що буде відповідати всім вимогам якраз і чинному законодавству і тим потребам власне кадрових служб. Ми будемо робити хорошу якісну піар-компанію на рівні України, що долучайтеся, будьте відкритими, і кожен, хто захоче, зможе долучитися. Ми до них навіть будемо приїжджати, робити презентації. Ініціаторами веб-порталу стали тернополяни, однак взяти участь у пілотному проєкті запропонують в усіх областях України. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.
У деяких тернопільських школах 11-класників змушують заповнювати анкети від військкомату. Це потрібно для оформлення особистих справ призовників, кажуть в обласному військовому комісаріаті. Однак дітей і їхніх батьків обурюють запитання анкети. Зокрема, ким працюють і скільки заробляють батьки, що є в домашньому господарстві і який майновий стан сім'ї. Я заповнював, і в мене таке враження було, що там якісь питання були не зовсім коректні, там більш особисті. Вони були не для загального, скажімо так, розгляду. Ті питання, які мене дуже смущали, я їх пропускав. Заповнюю анкету, ставлення. Є багато питань, які складені, дійсно, як каже Тарас, некоректно, але все заповнив. В одній з тернопільських шкіл нам пояснили, що видавати дітям анкети дирекцію змушує законодавство, згідно із яким школи повинні надати військкомату списки призовників та інформацію про них. Існує такий закон України, який називається «Про військовий обов'язок і про військову службу», і його стаття 14 говорить, що керівники підприємств будь-яких форм власності, зокрема і навчальних закладів, або, як зараз кажуть, закладів загальної середньої освіти, зобов'язані у період такий-то подати в військовий комісаріат, міський у місті Тернополі, списки осіб, які будуть поставлені на військовий облік, тобто призовників. Тому всі директори шкіл також повинні виконувати цей закон, і вони повинні, зокрема, подавати ці списки, оформляти отакі особові справи призовників. Щодо нашої школи, проблем ніяких не було, тому що цей облік ведеться вже роками. У законі України про військовий обов'язок і військову службу дійсно зазначено, що керівники навчальних закладів мають подавати у військові комісаріати списки призовників. Однак там не сказано, що призовники мають вказувати майновий стан своєї родини. Навіщо працівникам військкомату ці дані та чи мають право займатися збором такої інформації освітяни, ми з'ясуємо завтра. Дивіться наші випуски вістей. Неплатників аліментів можуть позбавляти водійських прав та призначати їм соціальні роботи. Верховна Рада 16 листопада у першому читанні ухвалила законопроект, який посилює відповідальність за невиплату аліментів. Деталі дізнавалася наша Юлія Валах. В Україні вирішили удосконалити систему стягнення аліментів. Якщо один із батьків більш ніж півроку не виплачуватиме на утримання дитини гроші, то за це йому загрожує покарання. У Міністерстві юстиції пропонують заборонити боржникові виїзд за кордон. А якщо дитина плануватиме поїздку за межі країни, то дозвіл батька-боржника не буде обов'язковим. Окрім того, пропонують за несплату аліментів забирати у боржника водійські права, забороняти використовувати зброю і полювати. Ще один варіант покарання – примусове виконання суспільно-корисної роботи – 2 місяці. Оплата піде на погашення боргу дитині. Думки тернополян з приводу можливого нововведення розділилися. Одні вважають, що це цілком справедливо, інші ж переконані – такі методи ніяк не вплинуть на батьків-боржників. Мені здається, це не варіант рішення проблеми. Абсолютно. Ніхто не на ті важелі тиснуть. На працедавців, можливо, впливати, можливо, якісь робити соціальні консультаційні центри, щоб можна було якось достукатися до тих неплатників. Але водійські права, є ж батьки, які, наприклад, і не мають автомобілів. Як заробіток тоді з ними пов'язаний з водійськими правами напряму. В принципі, прикольно. Можна було би і запровадити. Менше будуть переживати за свої машини, а більше за дітей. Якщо один з батьків не виплачує аліменти, то я рахую, що держава повинна в якійсь мірі це компенсовувати. Я рахую, що ця сума аліментів, яка в даний момент зазначена, вона є настільки мізерною, що це не то, що пів дитини неможливо утримати, навіть неможливо на харчі, взагалі ні одяг, нічого неможливо утримати. Через те я рахую, що це взагалі повністю безглуздий законопроект. От пані Надія таке нововведення підтримує. Жінка переконана, батьків слід будь-якими способами долучати до виховання і утримання власних дітей. Надія 12-й рік сама виховує доньку. Каже, написати заяву на виплату аліментів вирішила лише 8 років після народження донечки. Але нічого не змінилось. Чоловік як не платив, так і не платить жодної копійки. Так склалося, що наш батько не приймає абсолютно ніякої участі взагалі в вихованні дитини і, зокрема, в фінансовій допомозі. Я завжди покладаюся в першу чергу на себе саму, тому, в принципі, від самого народження я працювала, старалася поєднувати роботу і виховання дитини. Звичайно, було б набагато легше, якщо б не тільки мама працювала над цим питанням, але також і батько долучався, тому що я рахую, що це його прямий обов'язок, і навіть якщо сім'я є в розлученні, не проживають разом, все-таки це його рідна дитина, і він має брати активну участь також в цьому питанні.
Адвокат Христина Брикса, яка вже більше 5 років займається вирішенням сімейних конфліктів, переконана, це не батьки повинні вирішувати, потрібні дитині аліменти чи ні. Кожен неповнолітній має право на їх виплату. Щодо нового законопроекту, адвокат критикує деякі пункти. Є процедура, за якою обмеження виїзду за кордон може відбуватися тільки через суд. У даному законопроекті пропонується, щоб обмеження виїзду за кордон могло відбуватися за ініціативою державного виконавця або приватного виконавця. Це є обмеження права особи на свободу пересування, обмеження керування транспортним засобом, обмеження користування зброєю, обмеження права на полювання. Це є також обмеження свобод, і їх можна ставити під сумнів. Адвокат каже, у цьому пункті не береться до уваги вина особи, а лише наявність заборгованості із виплати аліментів. Христина Брикса пояснює, зараз, згідно законодавства, батьки зрівняні у своїх правах щодо виховання дитини. Нововведення ж дає змогу питання виховання, навчання і оздоровлення дитини вирішувати лише одному із батьків, переконує адвокат. Таким чином права іншого обмежують. Юлія Валах, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Через пожежу на Тернопільщині був заблокований рух міжнародною трасою. Близько 2 години ночі на дорозі М-12 між селами Ступки та Романівка Тернопільського району загорівся вантажний автомобіль «Мерседес», який перевозив меблі, матраци та канцелярські товари. Рятувальники гасили полум'я 2 години. На щастя, ніхто не постраждав, але без матеріальних збитків не обійшлося. До ліквідації даної пожежі залучили 2 підрозділи пожежно-рятувальної служби, 9 чоловік особового складу та 3 автомобілі спеціальної техніки. Щоб безпечно ліквідувати горіння, працівники Національної поліції перекрили рух автомобілів в обидва боки. Близько 2 годин знадобилось рятувальникам, щоб повністю погасити машину. Внаслідок пожежі знищено автомобіль та вантаж вагою 7 тонн. Ніхто з людей не постраждав. Причину та матеріальні збитки встановить слідство. Працівники казначейської служби усіх районів Тернопільщини долучилися до всеукраїнської акції «Об'єднаймо Україну». Вони виготовили прапори, які стали частинкою одного великого стягу єднання. Цей прапор мандруватиме усіма областями, і в кінцевому результаті його довжина сягне більше 1 кілометра. Казначейська акція «Об'єднаймо Україну» стартувала ще у серпні. Розпочали пошиття прапору зі сходу країни. На Тернопільщині пошили 30-метровий стяг, родзинку якого став особливий патріотичний надпис. Долучається кожне управління казначейства, воно створює свій власний прапор, дошиваючи його до загального жовто-блакитного полотна. Ну, наприклад, Тернопільська область, зшиваючи свої прапори, вона позначала на них не тільки герби наших районів, а ще й слова духовного гімну «Боже великий єдиний». Прапор єдності у Тернополі розгорнули під спів казначейського хору. Долучили до дійства студентів і науковців. Вони кажуть, такі акції їх надихають і вкотре доводять. Україна єдина і згуртована. Відчуття піднесення і я не знаю, слів немає. Ну, мені насправді дуже приємно, що мене долучили до такої акції. Ну, це якась гордість за свою країну, ще й коли звучить гімн України, ну, це просто супер, дуже гарні відчуття. Єднання всієї України. Пан Андрій жартує, побутує думка, що працівники казначейських органів працюють лише з цифрами і паперовою документацією. Своєю участю в акції тернопільські казначеї вирішили показати, що вони насамперед патріоти своєї країни і готові зробити все, щоб об'єднати рідну Україну. Ми є в першу чергу українці, є патріоти нашої землі, нашої держави. Таку скрутну годину, яку ми зараз переживаємо, нам здається, що кожен має прикласти свої зусилля до єднання держави. І ми скільки можемо, скільки стараємося це показати. З Тернополя прапор єднання помандрує до Чернівців, далі ще кілька областей і 22 січня у День Злуки працівники Державної казначейської служби розгорнуть кілометровий стяг на мості Патона у Києві. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.
А до Дня Збройних сил України в Тернополі планують відкрити зал бойової слави. Ідею запропонували військові 44-ї окремої артилерійської бригади. Міська рада підтримала таку ініціативу і долучилася до фінансування. Додам, що у залі слави, яка з'явиться у військовій частині, будуть фіксуватися здобутки військових із Тернопільщини. Від початку календарної зими і до 15 січня наступного року в Тернополі проходитиме конкурс «Феєрія новорічного міста». Мета конкурсу – створити привабливе оформлення Тернополя і святкову атмосферу для жителів і гостей міста в період новорічно-різдвяних свят. Участь у конкурсі можуть взяти всі охочі у номінаціях «Карнавал прикрас», «Зелена модниця» та «Настрій, дарований серцем». Результати оголосять у січні 2018 року, а переможці відзначать грамотами та грошовими винагородами. Михайло приїхав на білому коні. Народна прикмета справдилась сьогодні на Тернопільщині як ніколи. До кінця тижня в області буде холодна погода, вночі незначний мороз, прогнозують метеорологи. Синоптики також попереджають про дощі з мокрим снігом. Детальніше про це – телефоном метеоролог Оксана Софінська. Найближчі дві доби погода на Тернопільщині буде обумовлюватися впливом циклонічної депресії, яка зараз розташовується своїми центрами над Північною Європою, та проходженням її атмосферних фронтів. На завтра, на 22 листопада, ми очікуємо невеликий сніг, вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиться, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду і температурні показники вночі коливатимуться від 3 морозу до 2 тепла. Денні температури повітря становитимуть 1-6 градусів вище нуля. 23 листопада вночі невеликий мокрий сніг з дощем, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиться, температурні показники вночі коливатимуться від 2 морозу до 3 тепла, вдень 3-8 градусів тепла. 24 листопада без опадів, вночі та вранці місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Температурні показники вночі коливатимуться від 1 морозу до 4 градусів тепла. Денні температури повітря становитимуть 5-10 градусів тепла. 25-26 листопада без істотних опадів, з нічними температурами повітря 0-5 тепла і денними 6-11 градусів вище нуля. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!